сніжники. Удома їх чекають діти, любі доньки і сини. Щоб зустріла мати сина, обійняти змогла дружина. Святий Отче, поможи, та бажання здійсни. Силі вам за чисте небо, за мирні ниви і гаї. Хай береже Господь щодо мене та захищає від біди. Щиро вітаю зі Святим Миколаєм, нехай Святий Миколай принесе вам